Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. З вами Ваня і Наташа мама. Сьогодні пропоную вам зробити ось таку брошечку, яку можуть носити як і дівчатка в школу, на різні урочистості, а також і дорослі жіночки до блузок на роботу або також на якісь святкові заходи. Ось така у нас брошечка. Робити ми її будемо лише за допомогою клею. Нам не потрібні будуть ні іголка, ні нитка. Приступаємо. Нам знадобиться один відрізок довжиною 18, шириною 4. Це репсова стрічка. Один відрізок, але такого світлого бірюзового відтінку. Довжина 16, ширина 2,5 см. Далі знадобиться один відрізочок довжиною 17,5 на 1 см, два відрізка репсової стрічки довжиною 15 на 1 см і два відрізка ось такої декоративної сітки, ширина її 3 см і довжина одного відрізку 16, другого відрізку 18. Що ми робимо? По-перше, обробити краї потрібно. Треба бути обережним, бо вона горить. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, звоночек, чтобы привести новые видео, не пропустить.
лайки, подписывайтесь на наш канал, звоночек такой, новое видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на звоночек. И до новых видео. нам потрібно вибрати середину. Чи це має бути чорна? Сітку.
Тепер нам знадобиться кусочок фетру. Ось фетровий диск діаметром 3 см. Така брошечка, довжина її 2,5 см. Тепер прикладаємо ось таку бірочку handmade. Така брошечка в мене вийшла. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!